Потужний снігопад накрив Дніпропетровщину. Напередодні пішов мокрий сніг, який час від часу переходив у дощ. Після опівночі вдарив мороз. На дорогах справжня ковзанка. Водії часто втрачають керування автівками, з'їжджають у кювети, блокують траси. За останню добу допомога спецтехніки знадобилася 70 автомобілістам. У кількакілометрових заторах вантажівки стоять і в місті. Дороги погано розчищені, іноді фури просто не можуть рушити з місця. ДСНС нарікає на роботу комунальних служб. Кажуть, ті не справляються з розчищанням шляхів. Негода вируватиме на території всієї області ще принаймні добу. Я звертався до громадян, до водіїв, кстати, у разі необхідності звернутися безпосередньо на гарячі лінії міськвиконкому, управління по ремонту та експлуатації автодоріг, щоб ці служби робили свою справу. Сьогодні і завтра на території області можуть бути незначні опади, також у вигляді мокрого снігу і дощу.